Шахтар покидає Львів. Щоправда, ненадовго. Домашній поєдинок із маріупольським Ілічівцем 29 серпня гірники проведуть у Києві. Спершу матч планували зіграти на арені Львів. Та 31 серпня там же ж зустрінуться Карпати із запорізьким Металургом. Тому донеччани вирішили перенести гру на стадіон імені Банникова у Києві, аби зайвий раз не навантажувати газон арени Львів. Наступні домашні матчі помаранчево-чорні обіцяють зіграти таки у Львові. Адже, як повідомляє прес-служба «Шахтаря», ареною та підтримкою львів'ян команда задоволена. «Шахтар із задоволенням виступає у Львові. Нас прекрасно прийняли у цьому місті, але є об'єктивні обставини, які необхідно враховувати. Тепер свої домашні поєдинки на арені Львів, яка тимчасово є домашнім стадіоном «Шахтаря», також будуть проводити місцеві «Карпати». Отже, навантаження на газон відчутно збільшиться. Більше того, зараз у Львові за прогнозами встановиться дощова погода, що ще більше ускладнить роботу з трав'яним покриттям. Ми прийняли рішення перенести матч «Шахтар-Ілічівець» на стадіон імені Банникова. Карпати – львівська команда, яка, звичайно ж, повинна виступати у своєму рідному місті. Слід враховувати і важливий момент підготовки до ігор Ліги чемпіонів, які очікує на «Шахтар» зовсім скоро. Якісний газон нам буде вкрай необхідний. Глядачам, які вже придбали квитки, пропонують два варіанти відшкодування – або використати їх на поєдинку «Шахтаря» проти «Зорі», або повернути у каси арени та отримати компенсацію.